Slava tobie, Господи, слава тобі. Уважні, одного разу прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений у Йордані. І коли виходив з води до ваших, небо розкрилося, і духа, як голуб, сходив на нього. І голос єдиний з неба, ти за син мій улюблений, у той моє уподобання. І відразу лупив його в пустелю. І він пробув у пустині 40 день, спокушений сатаною, і був з дикими звірами, і ангели йому служили. Коли ж від Івана Ісус прийшов в Галилею, проповідував там Євангеліє Боже, кажучи, сповнився це час, і царство Боже близько, покайтеся і вірте в Євангеліє. Слава тобі, Господи, слава тобі. Мама всі.